Пересувний стоматологічний кабінет готують до відправки на схід черкаські волонтери. Він оснащений стоматологічним кріслом, рентген-апаратом, стерилізаційним обладнанням та кондиціонерами. Ультразвукова мийка для миття, тобто вже є достатнє обладнання. Але маючи от той досвід, про який я казав, знаючи, скільки людей у нас буде, оце обладнання ми будемо міняти, тому що його просто не вистачатиме на ту кількість пацієнтів, яку буде цей борт приймати. Тобто, ну, на жаль, малувато. Будемо збирати гроші. До Черкас авто приїхало з Хмельниччини. Перед поїздкою на Донбас технічний стан машини перевірив волонтер В'ячеслав Скічко. Чоловік ремонтує транспорт для українських бійців. Тут є чим трошки зайнятися, але вона збереглась, в принципі, чудово. Навіть той факт, що вона доїхала сюди до Черкас своїм ходом, це вже показник. Наш батальйон підключиться, волонтерська організація, до її ремонту, скажімо так, доведення до повного ладу, щоб вона абсолютно була в ідеальному стані, могла сама пересуватися, могла допомагати хлопцям. Через місяць цей пересувний кабінет працюватиме поблизу Маріуполя. Там лікуватимуть зуби військовим безкоштовно.